весілля? Ви зараз що? Ми зараз ми говоримо. Свадьбу і не перезви. У нас свадьба і перезви є. Свадьба від молодого, а перезви від молодого. А давайте і то, і друге. По одній? Давай. Це від молодого. На соловий корташечко, соловий копташечка, полети до попередину. Полети до попередину. Полети до попередина. Занесе до повісточку. Занеси на повісточку, син везе на невісточку. Високая, як ялина, високая, як ялина, червона, як і кров.